з A+ до A або навіть і до A-. Провідні американські банки втратили рейтинг. Довгострокові кредитні позиції фінустанов знизила міжнародна рейтингова агенція S&P. До списку банків із погіршеним прогнозом потрапили світові гіганти, як от State Street та Wells Fargo чи JP Morgan. А Citigroup, Банку Америки, Goldman Sachs і Morgan Stanley взагалі довелося звикати до нових літер в оцінках. Їхні довгострокові рейтинги з A- упали до BBB+. Знецінення таких крупних гравців на фінансовому ринку не залишилося без уваги. Втім, у самому агентстві кажуть, очевидно, це перестраховка, а не привід для занепокоєння. Уряд Сполучених Штатів Америки підтримуватиме банківську систему лише в надзвичайних ситуаціях. Тому при складанні рейтингу ми врахували цей чинник. Біржові аналітики – теж люди, в яких іще жевріють свіжі спогади важкого 2008 року, коли глобальна економічна криза раптово вдарила чи не по всіх без винятку країнах земної кулі. Тоді навіть великі банки мали проблему з ліквідністю. Аби унеможливити ризики, вимоги до ліквідних активів посилили. Тож, аби підняти занижену оцінку, банкірам слід не бити на сполох, а намагатися вписатися в нові обставини. 7 років тому ми пережили справжню катастрофу. За нинішніх економічних умов повторення такої ситуації навряд чи можливе. Та й ми вже навчені, як діяти за подібних обставин. Що таке рейти? Це символічна оцінка. Великі банки залишаються великими. Ми просто всі в очікуванні. Сполучені Штати Америки, а з ними й увесь світ, і справді завмерли в напруженні. 15 та 16 грудня Федеральна резервна система має дати остаточну відповідь щодо підвищення ключової облікової ставки. Ймовірність, що все залишиться без змін, є, суто математична. Адже сама глава Федрезерву певна, відсутність динаміки на кредитному ринку призведе до неминучої катастрофи. Відкладати нормалізацію грошової політики небезпечно. З 2008 року, відколи наша економіка зазнала удару кризи, ключова ставка не підіймалася вище 0,25%. На руку ФРС грають і останні дані ринку праці. Як повідомили у службі статистики, протягом листопада рівень безробіття впав до 7-річних мінімумів у 5%. При цьому за 30 днів останнього короткого осіннього місяця з'явилося понад 200 тисяч нових робочих місць. І це на тлі падіння цін на нафту та, як наслідок, масового скорочення персоналу в паливних компаніях. Успіхи на ринку праці разом із довгостроковими інфляційними очікуваннями лише підкріпляють мою особисту впевненість у тому, що інфляція повернеться до 2%. Більшість економістів певні, ставку таки підвищать. Щоправда, поки не набагато – до 0,5%. Якщо очікування справдяться, ринок відреагує повільним, але впевненим укріпленням курсу американської валюти відносно інших грошових одиниць. А от за умови збереження старих цифр, котирування зеленого, ймовірно, розвернуться у протилежний бік.